Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця. Нічна атака шахедів на столицю. Внаслідок падіння уламків дрона в Солом'янському районі постраждали квартири в житловому будинку. Також загорілася одна із адміністративних будівель. За даними ДСНС, у житловій багатоповерхівці спалахнули помешкання на другому і третьому поверхах. До медиків звернулися 9 осіб, серед яких 11-річна дівчинка. Всім їм лікарі надали допомогу на місці. Через займання довелось евакуювати 18 людей. Пожежі і в житловому будинку, і в адміністративній будівлі вже ліквідовано, кажуть рятувальники. Потужний вибух пролунав проти ночі у Сумах. Чекаємо на офіційні повідомлення про наслідки. Громади регіону ворог атакував кабами. Авіабомбу скинули окупанти і на приватний будинок у селі Безруки на Харківщині. Попередньо там двоє поранених. 20 разів за день росіяни вдарили по Нікопольському району Дніпропетровщини артилерією та безпілотниками. Побито 7 приватних будинків, промислове підприємство, інфраструктурні об'єкти. А у Херсоні напередодні окупанти перебили газові мережі. Без газу залишився один із мікрорайонів. О пів на 9 вечора загарбники поновили атаку на місто. Напередодні в обласному центрі вбили 2 людей і ще 8 поранено. 4 людей постраждали внаслідок ворожого удару по селищу Олексієво Дружківка на Донеччині. Російський боєприпас вибухнув поблизу багатоквартирних будинків. В одному зайнялася пожежа. Серед поранених – 1,5-річний малюк, його 16-річна сестра та мати. Внаслідок вибуху пошкоджені 4 багатоквартирні будинки.